історії контори, тепер геноциди ще аж барда, тому читар, ми гудзіми магма претендеси ті, а я ж сам акома інтелектуальний газетар, де ж доджа, і ко емрі агім майджі, ері ну как то, ми посадес да земра, і альбан майджі, ері дьоне ті, як он шам земрус, і посадес да земра, шум, і ювило ваша земра, все ціло. Прийде чи кіньовий тур. I love you all. Саме тому.